Україну чекають чергові вибори. Президент Петро Порошенко розпустив Верховну Раду та призначив дострокові парламентські вибори на 26 жовтня. У столиці напередодні відбувся з'їзд блоку Петра Порошенка. Таку назву тепер матиме президентська політична сила. Під час з'їзду президент оголосив про намір зібрати у свою команду якомога більше демократичних політиків. Вони, до слова, мають пройти народну люстрацію. Мають перемогти не лише наша партія, а всі проєвропейські, демократичні, проукраїнські сили. Бажано, як би вони перемогли, об'єднавшись до виборів в єдиний політичний блок. Блок Петра Порошенка і всіх демократичних сил. Якщо комусь заважають такий формат нашої передвиборчої моделі, зараз треба підписати декларацію про об'єднання в коаліцію після перемоги на парламентських виборах. На з'їзді блоку Петра Порошенка представники з усієї України обрали нового голову політсили. Більше сотні делегатів одноголосно підтримали кандидатуру рівнянина, екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Майдан усунув верхівку гангстерської піраміди, але на місцях ті самі обличчя, ті самі хабарі, ті самі відкати, та сама несправедливість. Правила встановлює парламент. А парламент у нас старий. Коаліцію холєри Азарова замінила коаліція дизентерії. Я не хочу довго говорити і когось обвинувачувати. Не для цього сюди вийшов. Тим більше цього робити під час війни є не по-державному. Але що може новий уряд, якщо він опирається на третину коаліції, яку складає бувші регіонали? Побували на з'їзді блоку Петра Порошенка і рівняни, зокрема, власник Рівненського льонокомбінату Олег Червонюк, котрий солідарний з позицією президента щодо об'єднання задля боротьби з ворогом заради перемоги України. Сьогодні очевидним є той фактор, що в Україні є внутрішній і зовнішній ворог. І в боротьбі проти внутрішнього ворога ми повинні бути об'єднані політичною силою, яка сьогодні представляє нашого президента. Я думаю, що це гарний результат буде після такого об'єднання і перемоги у парламенті, що дасть можливість більш сильним бути на боротьбі проти зовнішніх ворогів. Імена ж конкретних людей, що балотуватимуться від блоку Петра Порошенка на дострокових парламентських виборах, будуть названі, вочевидь, вже на наступному з'їзді партії.